Всім привіт! Приїхали в село, будемо садити огород. Транспорт, яким будемо саджати картоплю. Ось така в нас картопля. Витягли із погріба її 14 березня на Явдоху. Потім була в гаражі. І зараз вже готові її садити. Так, сьогодні 1 травня. В прошлому году ми з 10 штук рів'єри виростили оце два ящики. Будемо її розколювати надвоє по несколько вічок. Оце три ящики. А це Пікасо. В прошлому году ми теж невелике кількість її було. Слов'янка. Будемо цілої садити в цьому году. Надіюся, що врожай буде більший. Ми її ложимо. Зараз я буду сідати на мотоблок, проріжу канавку і ціленьку буду висаджувати. Надіюся, що вона вродить більше, ніж в прошлому году. Цей год були дощі, ґрунт підготовлений, хорошо удобрений. Надіюся, що вродить. А це нова в нас картопля, якої ще не було. Із 10 штук в прошлому году, таку як горох почти, що як волоський оріх була. Виростили це такий ящичок, а вона така, цвіт у неї як чорнило. На вкус вона дуже добра, дуже понравилася, добра. І надіюся, що ми вже її освоїмо і виростемо більше. Минулому році ми її називали циганка, так як вона чорна, ми не знали її назви, а зараз вже ми узнали її назву і називаємо солоха. Правильно, називати солоха. Це картопля Мелоді. Ми її приготували заздалегідь, так як вона дуже велика. І обрізали віч спереді. І притрусили ж попелом, древесним попелом, і солому палили спеціально, щоб її присипати. І де різці такі були, теж ми їх вирізали і теж будемо садити. А це картопля повінь називається. Вона хороша на смак, в любому виді, пюре, і так можна її варити в борщі, в супові, дуже вкусна картопля. Називається вона повна. Цієї картоплі в нас вдосталь карбниця. Дуже інтересна картопля, родюча, хорошо з нашим кліматом пасує, високоврожайна. Так що теж ми, це то сорт такий, ми вважаємо дуже хороший. Зарево. Дуже, дуже родюча на нашому континенті, в нашому кліматі. Ага. Пользується спросом. Ну, ми теж цей сорт, цей год будемо вирощувати. Hey!
ще сьогодні будемо садити буряк. Буряк у нас солодкий, столовий, називається смуглянка. Ще один теж столовий буряк опольський тур. Морква апельсинка. Морква королева осені. По моркві будемо садити редиску, щоб видно було рядки. Ще сіянка цибуля, глобус. І цибуля сіянка Штутгарт різен. І укроп. Сімена укропа домашні.